Доброго дня. На часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. 15 дітей та одного вихователя дитсадка у Нетішині ушпиталили в інфекційне відділення спеціалізованої медико-санітарної частини міста. Медики зафіксували у них ознаки гострої кишкової інфекції. Стан здоров'я дітей середньої важкості. Про це нам повідомив начальник управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Василь Грушко. За його словами, всі діти з різних груп дошкільного закладу. Наразі на місці працюють працівники Держпродспоживслужби та Нетішинського міськрайонного відділу обласного лабораторного центру. Маю інформацію від своїх фахівців, які сьогодні вже працювали в цій ситуації, і якою інформацією ми володіємо. Десь вчора після 3 годин, так як мені повідомила начальник нашого управління районного Славутського Держпродспоживслужби, що діти почали поступати в лікарню. До ранку 5 числа поступило 11 дітей і вихователь. Десь на 14-ту годину у нас була інформація, що ще є 6 амбулаторних дітей, які є під наглядом лікарів вдома. Лабораторний центр відібрав змиви, зробив відповідні дослідження, але ще результатів ніяких нема. Відповідно, і наша лабораторія Держпродспоживслужби виїхала в цей садочок і також провела відповідні відбір стан дітей всіх. Середньої важкості, температура є в дітей. Підозра на гастроентероколіт. Проводиться розслідування. Інформація про цю ситуацію передана в правоохоронні органи. Багатонаціональне навчання повітряних сил Збройних сил України «Чисте небо-2018» проходитиме у Старокостянтинові на військовому аеродромі. Це тактико-спеціальне антитерористичне навчання, яке триватиме з 8 по 19 жовтня. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника прес-центру командування повітряних сил Збройних сил України Дмитро Струтинський. У навчанні братимуть участь майже 700 військовослужбовців з України, Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Нідерландів, Польщі, Румунії та Сполучених Штатів Америки з метою обміну досвідом роботи. Основною метою навчання – це є підвищення рівня підготовки екіпажів під час виконання тактичних завдань у поліційному середовищі, взаємосумісності з повітряними силами США та іншими країнами НАТО, проведення спільних повітряних операцій і забезпечення захисту повітряного простору, а також ефективне спільне управління, контроль, пошук і порятунку особового складу аеромедичної евакуації, забезпечення кіберзахисту. За словами Дмитра Струтинського, під час проходження навчання особливого режиму у місті введено не буде. Встановити велопарковки поблизу лікарень, шкіл і торгівельних центрів пропонує хмельничанин Роман Ткачук. Петиція на сайті Хмельницької міської ради наразі зібрала 25 голосів з 500 необхідних. Голова міської громадської організації «Критична маса», яка об'єднує любителів екологічного транспорту, Віталій Поліщук каже, потрібні велопарковки і біля комунальних закладів міста. Автор петиції не знайомий, але ми спілкувалися з міською владою, з управлінням житлово-комунального господарства з приводу встановлення велопарковок. І в них є плани на наступний рік щодо встановлення велопарковок біля комунальних закладів. Я відчуваю нестачу велопарковок, особливо ось цього, що було недавно, це біля податкової. Буквально всі стовби в радіусі 50 метрів були зайняті велосипедами. Але це незручно і це взагалі смішно виглядає зі сторони. Також біля обласної ради немає велопарковки. Я коли туди приїхав, я дуже довго ламав голову, де мені залишити велосипед. В ідеалі вона має бути біля кожного комунального закладу і біля кожного більш-менш великого магазину. Тобто там, де є постійний потік клієнтів. До завершення збору підписів петиції хмельничанина Романа Ткачука залишилося 83 дні. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, наразі комунальники встановленням велопарковок не займаються. Планують розпочати такі роботи з 2019 року. Фестиваль повітроплавання «Золота Омега» стартував у Кам'янці-Подільському. Перші польоти повітряних куль відбулися сьогодні вранці. Приготування пілотів до першого старту осіннього фестивалю бачила Світлана Поробок. Фестиваль «Золота Омега» стартує з хвилини на хвилину. Цього разу в ньому беруть участь 60 повітроплавців з усієї України. Серед них як досвідчені пілоти з багаторічним досвідом, так і люди, які вперше сьогодні злітатимуть у небо на повітряних кулях.
Учасники фестивалю мають можливість двічі на день злітати в небо на повітряних кулях за умови сприятливої погоди. Ранішні і вечірні польоти тривають приблизно годину. Показати людям, що політ для людини – це можливо, це приємно і це абсолютно не страшно. Ми називаємо польоти над Кам'янцем повітряними екскурсіями, бо в нас, на відміну від інших місцевин, є що подивитись. Бажаючих літати на повітряних кулях, каже Ігор Лобашов, більше, тому в Кам'янці-Подільському запровадили два фестивалі на рік замість одного. Зараз ми проводимо фестивалі два рази на рік, це травень і жовтень. Починали тільки з травневого, у нас збиралося максимум 5-7 куль, зараз ми збираємо до 15 куль, а це в небо одночасно може піднятися до 70 людей. Я живу від весни до осені і від осені до весни. І в ці періоди я чекаю цього фестивалю. Кам'янець звідусіль гарний, але зверху він просто чудовий. Він взагалі замечательний. На борту кулі в основному четверо людей. Обов'язково пілот, який закінчив школу пілотів у Києві та має відповідну ліцензію. Президент Федерації повітроплавання України В'ячеслав Гардашник каже, вимоги до пілотів високі, адже йдеться про безпеку людей. За рік такі ліцензії в Україні отримали троє людей. По-перше, вони дають популяризацію цього виду серед населення. По-друге, вони дають популяризацію цього виду серед регіонів України, що дає нам можливість іскати партнерів для проведення змагань. Розвиток повітроплавання в Україні є, але не такий стрімкий, як ми цього бажали. Фестиваль «Золота Омега» в Кам'янці-Подільському триватиме три дні. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділяцентр». І на цьому ми завершуємо випуск. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині.